Вітаю. Кадри, що приголомшили світ. Йдеться про запис страти українського полоненого, який днями з'явився у соцмережах. Це відео у 1,5 хвилини стало причиною звернення українського президента, заяв європейських лідерів і навіть започаткувало новий термін – «руський ІГІЛ». З огляду на звірячу жорстокість виконавців злочину. Хто саме його вчинив? Які цілі переслідував? І навіщо розмістив у мережі у матеріалі Даніла Снісаря? Работаем, братья! Работаем! Работаем! Отрезай! Ламай позвоночник. Кадри, які приголомшили весь світ. Військові країни-агресора вчергове продемонстрували своє звірство, стративши українського військовослужбовця. Відео оприлюднили в мережі 11 квітня. Хто саме, наразі достеменно невідомо. Це відео страти українського полоненого. Світ повинен бачити. Це відео Росії, якою вона є. Що це за істоти? Для них немає людей. Син, брат, чоловік, чиясь дитина. Це відео Росії, яка намагається зробити саме це новою нормою. Таку звичку знищувати життя. Хто убивця? Чому і навіщо це відео взагалі було зроблене? На ці запитання зараз шукають відповіді у Службі безпеки України. Там розпочали досудове розслідування за фактом жорстокого вбивства українського військовополоненого. У Міноборони озвучили свої версії. По-перше, злочинці могли звітувати про виконання завдання. І за окремими ознаками у такий спосіб робили це не вперше. А ще, ймовірно, отримували від цього, як би страшно це не звучало, задоволення. Така в них психіка. І вони можуть це знімати просто для того, щоб потім передивлятися і самостверджуватися. Може бути таке. Але те, що воно опинилося вочевидь в руках інших людей, це може свідчити або про роботу спецслужб, що вони просто проникають там якимось чином і все це беруть. Або вони хизувалися один перед одним, або це дійсно звіт командиру, а командир звітував далі. Розгойдати психіку та вплинути на емоції – усе це складники так званих ІПСО – психологічних операцій. Нагнати страху на своїх та чужих цілком можливо, що саме таку мету переслідували росіяни. З одного боку, це іде вплив на російських самих військовослужбовців, щоб вони навіть не думали здаватися в полон до українських збройних сил, тому що з ними будуть так само з ними будуть так само поводитись, як і росіяни з українськими полоненими. А з іншого боку, це, звичайно, на думку росіян, це буде такий деморалізуючий вплив оказувати і на українські солдати. Про конкретних осіб-виконавців вбивства зараз відомо небагато. Наймовірніше, цей злочин скоїли члени скандальної ПВК «Вагнер». Їхній почерк – це злочини проти військовополонених, тортури і знущання навіть над своїми побратимами, каже правозахисник Володимир Осечкін. Якщо ж називати правильно це підрозділення... Якщо вже й називати правильно цей підрозділ, це ПВК Путіна. Саме Путін дав команду Міністерству оборони надати Пригожину та його найманцям територію військової частини у Краснодарському краї. І, звичайно ж, Путін своїм указом помилував величезну кількість засуджених за скоєння злочинів і дав команду для відправлення їх у зону бойових дій. До речі, саме Осечкіну вдалося встановити зв'язок між відео та ПВК «Вагнер». Правозахисник поспілкувався з колишнім членом цього угруповання Андрієм Медведєвим, який втік за кордон після викриття причетності ПВК до численних злочинів. Ось як Медведєв прокоментував відео страти. Я за 100% гарантії прям довіряю. Це не може бути ошибки, що от ці переговори і вот этот вот способ общения позывными при корректировке – это вагнеровская фишка. Такого нет, там регулярно армии, чисто вагнеровская фишка. І навряд чи це когось здивує. Історія пам'ятає безліч прикладів садистського поводження вагнерівців. Як вони кувалдою вбили свого побратима, який повернувся з українського полону, як продовжують чинити самосуд через обезголовлення зараз на Донбасі. Про це йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни. Перший гучний випадок таких злочинів вагнерівців трапився ще у 2017 році, коли вони влаштували тортури та вбили чоловіка у Сирії. Після цього ніхто ПВК «Вагнер» не закривав, ніхто їх не заарештовував, ніхто їм не пред'являв жодних звинувачень у Росії і нікого не притягали до відповідальності. А це говорить про те, що конкретно російська влада, по суті, закривала очі на скоєння цих нелюдських страт, позасудових убивств та нікого не притягала до відповідальності.
Цього разу уникнути покарання не вдасться. Можливо, не відразу, але варто пам'ятати, що такі військові злочини не мають строку давності. Кожний випадок будуть розглянути на сьогодні прокурорами. Є слідча група, міжнародна слідча група разом з прокурорами України, слідчими України, працюють з 11 країн. Тобто документують кожний злочин, в тому числі те, що ми бачили, коли вбивали наших українських полонених. І кожний злочинець буде потягнути до суду, починаючи з тих, хто давав команди, і тих, хто виконував злочинні накази своїх військових керівництва. Про готовність притягти до відповідальності всіх виконавців і посібників воєнних злочинів, скоєних Росією проти України, заявили і в ЄС. На жаль, це не поодинокий випадок. В недавніх доповідях моніторингова місія ООН зафіксувала цілу низку серйозних порушень міжнародного гуманітарного права. Я говорив з генсеком ООН. Він сказав, що нажаханий цим відео і підтримує заклик покарати винних в цих злочинах. Мінімальне покарання передбачено міжнародним правом за страту – 30 років ув'язнення. Даніл Снісер, Євген Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.